Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжимо говорити про природні явища. І першим явищем, яке ми сьогодні хочемо розповісти вам, це землетрус. Дійсно такий страшний і звучить, і взагалі, коли воно відбувається. Мирославко, що тобі відомо про таке явище, як землетрус? Що це таке? Коли земля трушиться, і вона буквально розтрескується. Дійсно, коли вона якісь неполадки або просто земля йде з-під ніг і землетрус на подвір'ї, це дуже-дуже страшно. А чи відомо тобі, що треба робити в такій ситуації, коли на вулиці землетрус? Можна прятися либо в чердак, либо в підвал. А якщо, наприклад, землетрус, ти сховаєшся кудись в підвал і просто-напросто тебе засипить. Напевно, треба кудись бігти на вулицю і ховатися десь у просторному місці, щоб тебе не завалило або не засипало якимись предметами. Як вважаєш, це буде краще? Чи навпаки, ховатися в підвал чи ще кудись? В підвалі. В підвалі буде комфортніше. Якщо він буде крепким, построєним. А чи відомо тобі взагалі, як вимірюється сила землетрусу? Наскільки сильний може бути землетрус? Як гадаєш? Усі будинки він може зносити? Чи просто такий легенький, легенька земелька трясеться і все? Чи як? Може і дома розтрясити, та може легенький. Так, так. І насправді сила землетрусу вимірюється у так званих балах. Ну, а давайте ж, взагалі, я тобі пропоную і вам, маленькі глядачі, дізнатися більше про землетрус прямо зараз. Мабуть, всі знають, що таке землетрус. А як ви гадаєте, що його спричиняє? Раніше люди вважали, що це результат гніву надприродних сил – богів чи титанів. І дуже боялися землетрусів. І недаремно. Адже це лихо має насправді руйнівні наслідки. Але вчені, які довго досліджують нашу планету, тепер мають наукове пояснення природи цього явища. Наша планета, як пазл, складається із величезних шматків – тектонічних плит, які перебувають у постійному русі. Саме через те, що ці плити зіштовхуються між собою або розриваються, і виникають землетруси. Виникнути землетрус може у будь-якій точці світу, але найнебезпечнішими являються місця, де перетинаються тектонічні плити. На щастя, вченим вже відомі ці місця. І вони навіть можуть прогнозувати землетрус, щоб попередити людей про небезпеку. Вивченням землетрусів займається наука сейсмологія. Сила землетрусу вимірюється у балах. Ви у школі отримуєте бали? Так і землетрус. Чим він сильніший, тим більше балів і набирає. А те місце, де виникає це явище, зветься епіцентром. Але нам немає чого боятися, малята. На щастя, в Україні землетруси трапляються дуже рідко і зазвичай не дуже сильні. А ще від землетрусів стається дуже багато лиха. І не тільки розруйновані будинки, а ще землетрус можна застати у морі або океані. І зветься таке явище цунамі. Що тобі відомо про таке цунамі? Що це за явище таке природнє? Це коли волни такі високі, вони можуть бути і під водою, можуть бути під водою. Так, і вони можуть підійматися на висоту до 20 або навіть більше метрів і затоплювати все на своєму шляху. Ну, а власне, що тобі каже слово цунамі? Що це таке за? Звідки, з якої країни, можливо, воно походить? З моря. З Японії. Насправді, слово цунамі пішло з Японії. І, власне, ця країна і частіше за нього через це явище і, шкодує за це, що дуже часто відбувається саме в Японії. Ну, а цунамі – це дійсно таке дуже страшне явище, бо від нього нікуди не втечеш. Бо коли така велетенська хвиля до тебе дійде, то вона просто все-напросто затопить. Це дійсно таке дуже страшно, але вберегтися можна. А коли побачиш велику хвилю, що треба робити? Нужно вбігати, то коли місто подалеко, щоб волна тебя не потопило, потому что некоторые дети или взрослые могут тоже не поплавать или не удержаться.
Абсолютно вірно. Тож, коли ви плаваєте в морі або гуляєте берегом, якщо бачите велетенську хвилю, котра наближається до вас, мерщій, втікайте, біжіть, ховайтеся, і буде вам щастя, щоб вас не закрила, не накрила ця велетенська хвиля. Ну а прямо зараз давайте і дізнаємося про таке явище, як цунамі. Малята, мабуть, усі, хто хоч раз бував на морі або бачив його по телевізору, можуть уявити величезні хвилі, які утворюються під час шторму. Але звичайні хвилі не йдуть ні в яке порівняння із цунамі – величезною хвилею, що може утворитися навіть у сонячний день. Цунамі – японське слово. І саме Японія найбільше потерпає від цього явища. Гігантська хвиля висотою до 25 метрів народжується в океані у результаті підводного землетрусу або виверження вулкану. Цунамі має насправді руйнівні наслідки для міст, що знаходяться на березі океану. Така хвилька навіть може накрити усе узбережжя. Люди, що живуть в постійній небезпеці виникнення цього явища, навчилися йому протидіяти, будуючи міцні будинки і системи відтоку води. Також велику роль в протидії наслідкам цунамі являються налагоджені системи сповіщення і евакуації населення в разі небезпеки. На березі наших морів навряд чи потрібно боятися цунамі. Але все ж таки, варто запам'ятати, що побачивши таку хвильку, потрібно тікати якнайдалі від берега. Діти, напевно, ви помітили, що цього року весна дуже таки прийшла рано, і все навкруги розтало дуже швидко. А чи відомо вам, що у горах сніг тримається навіть влітку? І взагалі, коли надходить до нас зима, то його стає там ще більше. І виникає таке природнє явище, як лавина. Ще тобі, Мирославу, відомо про лавину. Що це за природнє явище, яке відбувається в горах? Оно на горах. Такой огромный клубок снега, когда ты громко орешь, оно потом скатывается и тебя с ног бьет. Так, а що, як себе вберегтися від такого, наприклад, я в горах, в сніжних горах спускаюся з лиж. Що треба робити, коли бачиш таку велетенську масу снігу, котра рухається в якомусь напрямку? Нужно уехать на своем поезде домой, чтобы тебя не обрушил тот огромный снег. Хто страждає від лавини частіше за все? Напевно, люди, які там живуть. Так. Ти ж, напевно, бачила, або ви, малята, бачили, що у горах, дійсно, навіть в тих самих Карпатах, у його підніжжі, у підніжжі гір живуть дуже багато мешканців. От уявіть собі, коли сніжна маса велетенська із маленької-маленької кульки з вершини гори спускається донизу, вона утворюється дуже такий великий вал. І цей весь вал може накрити навіть все-все помешкання або поселення, яке там знаходиться. Як думаєш, як вберегтися від такого, чи взагалі варто жити в горах, чи не варто? Не нужно, потому что тебя может сбить или поранить снег, потому что там может быть иголка или какой-то осколок чего-то. Так, але попри все, в горах дуже таки цікаво проводити своє дозвілля. А ще обов'язково пам'ятайте, коли взимку ви знаходитеся десь у горах, то ні в якому разі не кричіть. Бо лавина може настати навіть від вашого звуку. Коли ви голосно крикнете, шматочок снігу може просто зійти з вершини і спуститися донизу. Тож, малята, давайте зараз і поглянемо, що ж це за явище таке лавина, і дізнаємося про нього трішки більше. Друзі, чи звертали ви увагу, що на гірських вершинах навіть влітку лежить сніг? Чим вище вгору, тим нижча температура повітря, а отже і сніг не квапиться танути. А уявіть собі, скільки снігу може бути в горах, що розташовані у північній частині планети. Там впродовж всього року сніг не розтає, а взимку його стає ще більше. Коли цього снігу збирається дуже багато, він може не втриматися на крутому гірському схилі. І починається обвал, який називають лавиною. Лавини найчастіше сходять навесні, коли тануть сніги чи крига. Спочатку зрушується маленька частина снігу, а потім, коли він котиться униз, то формується щось схоже на велетенську сніжку, яка ще й збільшується у розмірі. Усі ж ліпили сніговика. Так от, з маленької грудочки снігу, якщо її катати по землі, може утворитися великий сніжний вал. Так і з лавиною.
Ця сніжна маса рухається з великою швидкістю та руйнує все на своєму шляху. Такий сніжний сув може трапитись не лише через сильні снігопади, а й у наслідок голосного звуку. Тож не варто у сніжних горах кричати та гучно сміятись, бо це може викликати лавину. Як бачимо, природних явищ дійсно таки вистачає, і боятися їх дійсно того варто. Але саме головне, що коли подорожуючи кудись в якусь країну, наприклад, до Японії або десь України гірських, де дуже великі гори, слід пам'ятати та правильно поводитися, аби не натрапити на певне лихо. Ну тож, малята, на щастя, в нашому місті таких цунамі, лавин або землетрусів нереально просто помітити. Тож не бійтеся цього. А ми вам бажаємо гарного перегляду мультфільму та говоримо вам до наступної зустрічі. Пока.